У неділю близько 5-ї години ранку у селі Крилів Дубенського району не розминулися два автомобілі. Постраждала сім'я із Тернопільщини. На місце події виїхали медики та слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що 45-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Audi A6, виїхав на трасу Київ-Чоп з другорядної дороги. При цьому чоловік не надав переваги у русі Citroen Berlingo під керуванням 41-річного мешканця Тернопільського району. В результаті ДТП травм різних ступенів тяжкості зазнав водій Citroen Berlingo, його 39-річна дружина та 4-річний син. Бригада швидкої медичної допомоги доправила родину постраждалих до Дубенської райлікарні. Її госпіталізували до травматології. Обидва водії здали кров на алкоголь. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.